Вітаю усіх, хто нас дивиться. Інформаційна війна проти України та соціально-психологічна напруга у суспільстві. Це тема сьогоднішньої нашої програми у нас в студії. Пан Михайло Зубик, представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в області. Пані Олена Дейнека, кандидат економічних наук, представляє Тернопільський інститут соціальних та інформаційних технологій. І пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету. Усіх вітаю. Отже, сьогодні багато вже говорять про вже тривалий час, про інформаційну війну, менше про соціально-психологічну напругу у суспільстві. І перед початком нашої розмови я би хотів вам поставити запитання і нашим глядачам. Які дії чи заяви представників Російської Федерації викликали у вас найбільше обурення чи тривогу? Ви можете давати відповідь на це запитання, телефонуючи 25-25-97, ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете свою, так би мовити, думку і відповідь на це запитання сказати у нас в прямому ефірі. А зараз я попрошу учасників програми дати відповідь на це запитання. Будь ласка. Ну, напевно, якесь конкретне запитання або твердження виокремити важко. Я би хотів говорити про тенденції, як науковець. От вкотре підтверджується теза, чим більша брехня, тим більше знаходиться людей і охочіше вірять в цю. Бо якщо маленька брехня, це її ставлять під сумнів. А чим більша брехня, тим краще віриться. За умови, якщо використовується ефект серії. Тобто постійно це повторюється. Крім того, ще мене обурює, можливо, не стільки дії російської влади, бо вона відстоює свої інтереси, скільки певна бездіяльність або інформаційна неграмотність наших саме очільників. Тому що Росія грамотно вибрала стратегію. Вона не проти чогось висловлюється, вона висловлюється за, а це принципова відмінність психологічна. Вона за російськомовне населення, вона миротворець, вона підтримує своїх соотечественників, а не проти. Я зрозумів. Будь ласка, хто наступний? Ну, дозвольте мені, певно, що я хочу сказати, як фахівцю, тобто маркетологу зі стажем, мене тут турбує так само швидше на окремі висловлювання, скільки дуже професійна підготовлена кампанія, котра була підготовлена заздалегідь, певно, що за рік, за два, скажімо так. Тобто, ми сьогодні маємо результат ворожого ставлення російського населення до України. Тобто, якщо ми дивимося, а ми не можемо не дивитися, ну, принаймні, до якогось моменту ми дивилися російські канали, тобто, і читали в інтернеті і газети, скажімо так. Тобто ми бачили, що приблизно 74% російських громадян не проти піти проти війни проти українців, скажімо так. Тобто це найбільше. Це їхнє соціологічне опитування, їхньої структури. Що? Ми знаємо, що там можуть на все піти. Я розумію, про що ви говорите, але я хочу сказати про те, наскільки професійно побудована пропаганда. Що хочу сказати від себе, це що... Це підкріплюють типу реальними фактами. Що використовуються дуже такі, знаєте, серйозні диверсійні технології, в тому числі і зомбування, атакування, скажімо так, населення. І Україна не робить з цього жодних уроків. Яких уроків? Тобто можна було би робити централізовану свою, певну, скажімо так, інформаційну кампанію. Якщо ми потрапили в таку ситуацію, то є відповідні певні тактичні моменти, яким чином її зменшити цю напругу, напруження в суспільстві. Сьогодні ми про це якраз будемо так говорити. Проте ніхто не використовує, скажімо так, тих важелів, і ми маємо те, що маємо. А те, що росіяни собі дозволяють фактичну брутальність по відношенню України, ну, наприклад, два таких аспекти заслуговують, на мою думку, уваги. Це, знову ж таки, вислови Жириновського і пропозиція поділити Україну. Ну, тобто це висловлюється руський принцип «без мене, мене женіли», скажімо так. Тобто це означає, що повністю ігнорується Україна як суверенна держава. Тобто дозволяється собі такі заклики, що ми не состоялись як государство. Так, а що ми робили 23 роки під їхнім боком? Чому ми не українська область, скажімо так, до того моменту? Ну і, звісно, це найбільш ганебний випадок, це вимога федералізації України. Тобто така собі неприкрита, безпринципна, брутальна і нагла. Тобто
І тільки от буквально цього тижня була вже заява від української сторони, що вони пропонують свій варіант конфедерації Росії. Тобто це, на зразок, ви нам федерацію, сказати, ми вам конфедерацію. Це ми можемо завдячувати фактично нашим дипломатам, які не розгубилися в свій час і зразу ж, як тільки були такі вислови, тобто вони виступили з такою пропозицією. Причому зворотня реакція до Російської Федерації, вона була просто непередбачена. І ще одна заява, яка була сьогодні зроблена, теж заслуговує уваги в рамках цієї інформаційної війни щодо російськомовного населення в Україні, що в Росії проживає не менша частина, значно більше українців в Росії, і варто там теж дати їм можливість, щоб була друга державна мова українська. Ну, але річ у тому, що це якраз було б, напевне, що з точки зору і правового статусу міждержавного, і з точки зору морального, якщо вимагає Росія державної російської мови в Україні, то українська в Росії теж могла би бути. Україна могла би так само взяти на себе таку саму наглість, як і Росія, і сказати, ми прийдемо до вас, наприклад, свої історичні землі, Кубані і так далі, аж до самого Таганрога, скажімо так, і будемо захищати українське населення. Там якраз корінного українського населення, ну, скажімо так, 2 мільйони, якщо порахувати по різних оцінках, від 2 до 7 мільйонів за наших гастарбайтерів, так званих, да, трудових мігрантів. А якщо взяти, порахувати тих людей, котрі вивезли в Магадан, Тюмень і так далі, скажімо так, а славно, звісно, Сибір, тобто фактично там до 15 до 20 мільйонів колишніх українців живе. Ну, на сьогодні є така цифра, не знаю, наскільки вона достовірна, що є приблизно 7 мільйонів українців, які проживають в Росії, які себе ідентифікують, що вони українці. Та слава Богу, люди вибирають де краще. Це достатньо велика кількість людей. Михайло Васильовичу. Ну, не буду оригінальним. Найбільше обурює, звичайно, та несусвітня брехня, яка потоком лється на нашу свідомість і підсвідомість. І не піддається структуруванню, не піддається логіці, бо логіці піддається людська взаєморозуміння і спілкування, а не логіка Орди. Оце логіка Орди, яку важко зрозуміти. В цьому контексті я хотів би сказати, що найбільше тривожить мене особисто. Тривожить ті заспокійливі заяви високопосадовців Росії, коли вони кажуть, що не так все страшно, ми не збираємося переступати кордони материкової України. Оце тривожить. І тривожить те, що під дудку російських діячів підспівують деякі зарубіжні журналісти, які ми звикли сприймати зарубіжні засоби масової інформації нерідко як еталон об'єктивності, а тут, бачите, проплачені, вони готові подавати в такому соусі всю інформацію, і таким чином десь думка міжнародної спільноти про нас змінюється, на превеликий жаль. Ось дякую за відповіді. Можна я ще буквально один коментар дам? Тобто, що відбувається в Росії на сьогоднішній день? Тобто, друзі, котрі мої живуть в Росії вже давним-давно, тобто вони корені росіяни, але вони просто-напросто з тої групи розуміючих людей з мозгами, котрі не піддаються на масовий психоз. Що вони роблять? Вони сьогодні, не знаю, чи попалює їх чи ні перед відповідними службами, але вони виходять на наші ресурси інформаційні, тому що Росія сьогодні глушить всі свої канали можливі і вичищає інтернет, скажімо так, на предмет української правди. Тобто люди заходять на наші профілі, на наші сторінки, беруть у нас інформацію, потім поширюють між собою самим так званим диверсійним способом. Тобто вони хочуть знати правду, що відбувається. І, в принципі, значна частина росіян не є проти українців. Це приємно. Пан Андрій говорив про те, що є маленька брехня, є велика брехня. І коли велика брехня повторюється як серія, вона не сприймається не критично, і найголовніше, її важко відрізнити. І все ж таки Росія, треба визнати, що це справді було підготовлено і систематично все і далі поширюється. Я дозволу, будь ласка, все-таки також ремарочку невеличку. Мені здається, що все-таки ці атаки інформаційні – це не щось несподіване і не раптове. Воно має величезну довгорічну тяглість у вигляді цих багатьох серіалів, де українці здебільшого виставляють якісь такі, самі розумієте, в контексті такому негативному. Продумана інформаційна політика. Це так, ми так звикаємо, настільки звикаємо, втягуємося. Нам оті герої
чеченських битв, які знищують повстанців. Моментами ми навіть проникаємося до них симпатії, тепер вони ці самі зелені чоловічки в Криму. У вигляді всяких рекламних роликів, де ми спокійно це фільмів, здебільшого недубльованих фільмів, ми також до цього звикаємо. І тому мені хочеться ще раз сказати, що це подавалося, оці музичні, оці розважальні передачі, знову ж таки, з такими легенькими насмішками над хохлами і хохлушками, нібито ненав'язливо, нібито ненароком. Але ми до цього звикли. А ми сприймаємо це вже як норму, ми не обурюємося цьому. Ми вважаємо, що так може бути, в принципі, оці безконечні музичні пісенні марафони на FM-радіостанціях, де русські простори, господа офіцери, русські ухаби і так далі, і так далі. Оце має нас навернути на те, що ми, в принципі, живемо на одній території. Це все наше. І власне, через це, Михайло Васильовичу, можна ще раз нагадати, в Україні було прийнято рішення про заборону окремих російських телеканалів. Вже, слава Богу, зараз. Але це до цього треба було йти скільки? Півтора місяця, слава Богу, ні? Коли вже населення... Ви знаєте, ми сьогодні, мені здає... Ми можемо критикувати, я згідний, але от я би хотів от пана Андрія запитати, от цей нюанс, заборона, яка була, ну, хтось каже, що припізніла. Чи можна було нам це зразу зробити? Чи, бо ми повинні врахувати, що є ще Східна Україна і прикордонні області, за якими зараз так хвилюємося. Ось і наскільки я розумію, ті, хто вирішували забороняти чи не забороняти, вони якраз побоювалися різних реакцій. Хоча і дивно, що ми на своїй території побоїмося якихось реакцій. Будь ласка. Перша теза. Хто володіє інформацією, той володіє світом. В постіндустріальному суспільстві інформація – найдорожчий товар. Біологи кажуть, людина є те, що вона споживає. Психологи можуть це підтвердити, але в інформаційному плані. Які інформаційні потоки надходять в свідомість людини, тим вона оперує значним чином. Але шлунок набагато розумніший, аніж мозок. Тому що якщо в нього попав шкідливий елемент, його стошнить, він виведе. А мозок цього зробити не може. І, власне, якщо цілеспрямована пропаганда, це те саме, що введення отрути дозованої в організм, соціальний організм нашої держави. Чи би дозволили, скажімо, близькій людині, яку лихоманить, вводити ще місяць отруту продовжувати, так? Очевидно, що ні. Це однозначно. Інше питання, якими способами і який інформаційний супровід цієї відміни і заборони масової мав би відбуватися. Тобто, однозначно заборонити, але форми потрібно вибирати адекватні. Тобто, звичайно, що заборонити одразу треба. Так. Ну, і ще хотів підкреслити, що кожні вибори – це інформаційна війна. Ми ж зараз не тільки інформаційну війну міждержавну ведемо, це ще починаються внутрішні розборки між політиками в контексті президентських виборів. Нас подвійна інформаційна війна. Так, і це буде внутрішній і зовнішній чинник. І ще не знати, який переважить, так, і що більше буде впливати. Ну, і, власне, це технології. Це не просто розмови якісь, технології. Я хочу, як фахівець сказати, є нейролінгвістичне програмування, так зване НЛП, є 25-й кадр, є гіпноз, директивний, недирективний, еріксоновський, є сугестія, навіювання, є кодування, програмування особистості, і це використовується спецслужбами. Багато таких розвідок наукових, психологічних засекречені, або ж використовуються різними сектами, в тому числі. Згадайте Біле братство. Це інформаційна технологія. І зараз спецслужби використовують повний контакт
з Україною. І Україна може захищатись інформаційно, якщо вона може ставити блоки, якщо вона ознайомлена з правилами поєдинку, а не веде, скажімо, на осліп тільки, скажімо, як дилетантську. Будь ласка, пані Олена. Ви знаєте, технології справді є, ми можемо тільки, скажімо так, констатувати, але з другого боку ми повинні знати, що, дозвольте мені такий вислів, що проти лома нет прийома, скажімо так. Тому що проти будь-якої технології ми можемо знайти кілька таких моментів, котрі взагалі не очікувані, тобто не сценарних аспектів. І ми сьогодні маємо, якраз ми є свідками того, як населення саме повертає ситуацію, особливо в інтернеті. Ми бачимо сьогодні кампанію, котра розгорнута українцями, доволі свідомо, доволі серйозно. І тут ми можемо побачити, що є такі моменти, навколо яких групуються люди. Тобто, що це за аспекти? Тобто, якщо, наприклад, дійсно, ми, може, і не можемо, може, і не вправі критикувати керівництво, тому що воно розгублене, можливо, воно ще не консолідоване і так далі. Якщо взяти до уваги ретроспективу того, яким чином діяло попередні, всі практично попередні керівництва нашої країни, тобто вони не були, знову ж таки, істинно українськими чи патріотично налаштованими. Тобто, так, тобто, взагалі останнє, скажімо так, Януковича, оця от згуртовисько, збіговисько, воно взагалі було проросійським. Сьогодні, дійсно, ми можемо вже чекати, певно, що будемо вимагати від свого нового президента чи нового уряду, скажімо так, чи своїх, як то кажуть, професіоналів на місцях, чільників на місцях, такої політики, котра буде захищати українські інтереси. Наприклад, сьогодні ми бачимо хвилю патріотизму в інтернеті, скажімо так, або в зібраннях людей, що люди намагаються захистити своє, скажімо так. І, чесно кажучи, це от те, що вона зараз перетворилася в стійкий тренд, я думаю, що вона просто-напросто буде підхоплена всім населенням. Якщо, наприклад, слава Україні була колись вислів там героям слава. От можемо подивитися на тенденцію поширення цього вислову Україною. Тобто, якщо цей вислів або відповідні, скажімо так, текстовки вони були рідними, десь тільки, скажімо так, в межах Галичини, скажімо так, то тепер ми бачимо, що слава Україні взято, наприклад, як тренд Херсоном, Миколаєвом і навіть Харковом, і навіть Росією. Ми пам'ятаємо матч в Росії, де вболівальники слава Україні, героям слава скандували. Про що це говорить? Що є неочікувані, певно, що не передбачені військовими технологіями інформаційними, скажімо так, ефект. Тобто викликається зовсім інакше. Народної технології, яка сама себе зробила, так? Так можна сказати. Саме цікаве, що тут такий унікальний випадок, коли сторонній побічний ефект стає значимішим, ніж загальний такий от бачений результат, скажімо так, в результаті дії тих технологій. В які вкладали багато коштів і багато часу на це думали. Будь ласка. Цікаве спостереження. Знаєте, років 5 тому була вже спроба з боку Національної ради призупинити на цілком законних підставах діяльність певних російських телеканалів. Характерно, що для мене це навіть це шок був справді, що телефонних дзвінків обурених глядачів було так багато, мені здавалося, що телефонний апарат розплавиться. Це 3-4 дні, можливо, навіть і тиждень. Але цю справу не довели до кінця. Тепер, спрогнозуючи те, що може бути обурення в суспільстві. Тепер у Національній раді от є інформація про те, що люди, які працюють там, звичайно, направляють передусім обурених глядачів до того, хто ініціює відключення телеканалів російських. 300-500 дзвінків на день, сльози. І багато чого іншого тим людям, які сприймають ці обурені репліки, загрози, погрози і таке інше. Десь числа 17 березня, кажуть, тональність вже змінилася, особливо східних, південних регіонів, вже того немає. Коли була прийнята ухвала окружного Київського суду про тимчасове призупинення, і то негайне призупинення цих телеканалів, вже навіть почали з тих же регіонів надходити дзвінки про те, що там не вимкнули, там не вимкнули. І тому тобто люди тональність змінюється. Люди і це не так багато часу для цього потрібно. Я в контексті цього, в чому небезпека?
формується цими засобами ЗМІ суб'єктивна реальність. Є об'єктивна реальність, і в кожної людини є суб'єктивна реальність, тобто як вона сприймає світ. І інколи ця суб'єктивна реальність, якою, до речі, людина керується, не об'єктивною реальністю і не опирається на раціо, вона більше емоціями керується. Так от, ця суб'єктивна реальність і спонукає до дій певних, а не об'єктивна. Вона може бути настільки викривленою, ну, наприклад, дівчина, яка страждає анорексією, тоньше, ніж швабра, їй однаково суб'єктивна реальність каже, ти товста. І вона продовжує худати аж до смерті. Або ж алкоголіку здається, його суб'єктивній реальності, що його дружина і його батьки найбільші вороги його. Так? Та як зараз намагається нав'язати росіянам, що українці – це їхні найбільші вороги. І ця суб'єктивна реальність є важливіша, аніж об'єктивна. Бо тільки відповідно до неї людина кожна вчиняє, навіть якщо вона неправильна. Гаразд. Я хочу перерахувати ті повідомлення, які йшли від Російської Федерації і йдуть. І часто, незважаючи на безглуздість, вони все одно повторюються. Влада нелегітимна. Влада порушила угоду, підписану Януковичем та опозицією, представниками ЄС. Бандерівці, от це символ такий, яким називають всіх, хто бореться за Україну, і сьогодні це всі українці, і вони асоціюються з фашизмом, бандерівці. В Україні порушують права російськомовного населення, чинять тиск, є загроза життю всім, без винятку. В Україні розгул екстремістів, які безкарно вчиняють акти залякування щодо мирних жителів. Російське МЗС продовжує дезінформувати громадськість про нібито факти порушення прав людини в Україні. Це систематично. Заяви також є російських МЗС про нібито загрозу в Україні для священнослужителів з різних підходів. Є повідомлення. Заява Путіна про порушення в Україні прав німецькомовного населення. Або маєш. І те, що ми вже говорили, заклик поділити Україну між різними країнами. От я би хотів такий коротенький коментар від усіх, в першу чергу і вас, пане Андрію. Що переслідується, коли, бо є багато і інших, але оці вони цілеспрямовані, систематичні. Наскільки я розумію, частина з них частіше повторюється десь на український інформаційний простір, а частина з них, а це для зарубіжжя, для ЄС, для інших країн, і, зокрема, там порушують права німецькомовного населення. Взагалі, ні звідки взялася інформація, ніхто не розуміє. І священнослужителі теж саме. От... Ну, найбільше серед них і найбільш грамотно, на мою точку, на мій погляд, використовується образ бандерівця. Це не раціональне обґрунтування якесь, а саме образ або асоціація. Хочу стверджувати, що люди більше керуються не раціональним і логічним, а образним асоціативним. Є ліва і права півкуля. Ліва відповідає за логічне раціональне мислення, а права за образне асоціативне. І людині набагато легше сприймати образ, загальний образ через картинку. Якщо використовується логічне і текстове повідомлення, це так зване сукцесивне, воно розтягнуте в часі і важке. І є симультанне, коли показуєш картинку, і миттєво враження в тебе складається. Або прийняття, або відторгнення. То Росія... Символ бандерівців – це так, цей варіант. Саме як символ. І, власне, інколи до того вдаються до маніпуляцій. Якщо можна, таке коротке бліц-опитування, кілька секунд не призначено, чи не навіть для дітей першого класу, там запитання простеньке, скільки тобі рочків, як тобі тебе звати і так далі. Спробуємо. Будь ласка, давайте експеримент на мені. Скільки вам рочків? 35. Як вас звати? Ігор. У вас є вдома холодильник? Ні. Якого...
Давайте. Збив я вас, бачите? Бачите, тому що ви не типовий респондент, бачите, рідко в кого немає. Можна спробувати з вами тоді. З віком так далі. Ну, давайте. Ну, скільки вам років? 18. Як вас звати? Оленка. У вас є дома холодильник? Обов'язково. Якого він кольору? Білого. Що п'є корова? Молоко. Що п'є корова? Молоко. Да, я помилилася. Корова п'є воду. Я зараз проти вас застосував елементарну технологію асоціативного ряду. Ви людина доросла з вищою освітою. На елементарні запитання дали неправильну відповідь, а переконати вас в чомусь ще легше. Да. Ще легше. Тобто, бачите, які є технології, тим більше, що це розраховані не на наш вік, так? Коли можна підвести людину до певного висновку, навіть не тиснучи на неї. І ще раз хочу акцентувати, що це технології, і протидіяти їм можуть лише фахівці. І оцей образ бандерівця, як саме образне мислення, воно більш сприймається. Деякі політики працюють виключно на цьому полі. Згадуваний Жириновський – це виключно людина, яка б'є на емоцію. Наш Ляшко, наприклад, також це б'є емоція. На емоцію. Ну, вже його називають на інформаційному полі, що він наш Жириновський. Так. Ну, наприклад, якщо брати Юлію Тимошенко, вона найбільш грамотно використовує інформаційні технології, хоча я не її прихильник, це не як реклама, але більшість чоловіків в чорному, вона в білому вже виділяється, так? В білому ніжна тендітна німб на голові. Так, асоціація, білий прапор. Сприймає обов'язково по образу. Так. Навіть як же стикулювати, чи правою рукою – це сила, владність, чи лівою – від серця, от завжди. Ритміка, з якою вона це подає, власне, вона грамотно використовує також ці технології. Ну, в нашому політикумі. Технології маніпуляції там, звідки ми отримаємо зараз цю інформацію, розроблялися, звичайно, навіть століттями, можна сказати, і я не помилюся, коли це, що вони розроблялися, відшліфовувалися, відстоювалися і використовуються зараз повною мірою. І тому, звичайно, на побутовому рівні отакі технології мало хто аналізує, але вони надзвичайно дієві, ефективні. Ну, що казати, коли я вже наводив приклад одній з передач лікаря Комаровського, який говорить, я просто над собою експеримент зробив. Подивився 20 хвилин інформаційну програму російського телеканалу. І мені тут же хотілося хапати в руки автомат і їхати в Київ, визволяти друзів від фашистської хунти. Або, зрештою, є приклади в Тернополі. Так, аналогічні приклади, коли науковець сказав, я півгодини дивився інформаційну передачу російського телеканалу, і я відчув, що це мене, вони мене починають переконувати. Я піддаюся цьому переконанню. Як бути тим, хто ці передачі щодня і по кілька годин на день сприймає в себе на дивані, чи в кімнаті, чи, ну, в всякому разі, перед телевізором? Ну, звідси ми повинні зробити висновок, як з цим боротися, так? І, тобто, що робити? У нас називається так питання, і ми так програма, і ми це питання будемо ставити от зараз. Так ми проаналізували, ми навіть практично довели, що воно працює. Зараз ми про це будемо говорити, але я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте до нас за номером 252597. І також я хочу вам нагадати, сподіваюся, час від часу режисери показують це запитання на ваших моніторах, що на початку ефіру я поставив запитання для вас, шановні глядачі. Які діючі заяви представників Російської Федерації викликали у вас найбільше обурення чи тривогу? Це питання актуально продовж ефіру. Ви можете телефонувати за номером 2597 і відповідати на нього, або ж ставити ще якісь свої запитання, висловлювати свої думки до наших експертів у студії. Отже, на сьогодні і саме суспільство, враховуючи те, що є велика активність в інтернеті, і є велика активність не тільки в інтернеті, ну, мається на увазі на рівні висловлювань, але є велика активність людей, і вони створюють різні слогани, ролики, звертання, різні флешмоби організовують для того, щоби самим от
вони розуміють, що треба противитися от цим технологіям. І вони розуміють, що ведеться така масована інформаційна війна, і вона може абсолютно людей, які усвідомлюють цю ситуацію, так само дати відповідь, от як пані Олена, на от цю технологію, не усвідомлюючи, але по інерції. По інерції. І, але, напевно, що потрібен сьогодні професійний підхід до цього. І от на сьогодні вже є дослідження соціологічне про те, що люди самі видають запит, що вони хочуть, щоб у різних телерадіоефірах і в інших виданнях їм пояснювали, як з цим боротися. Вони ж самі хочуть боротися, але вже більш професійно. І щоб їм пояснювали, як захищати свою психіку. Бо особливо батьків спрацьовує такий захисний механізм. Ну, якщо я від цього можу страждати, то діти ще більше можуть страждати, і вони за це більше ще переживають. Тобто, як нам захистити свою психіку і як виставляти ці блоки? От, пан Андрію, якщо вам цікаво, чому не спрацювала... Я не знав от цієї серії запитань, чесно кажу, не знав. Але в мене спрацювала своя установка. Я... Питання, які заходять вглиб щодо особистого, я завжди відповідаю ні. Ну, це абсолютна відповідь. Тобто я ніколи не ділюся з особистим. І коли ви далі починаєте ставити глибше питання, а що? А у вас є холодильник? У мене завжди буде просто така відповідь. Вона автоматична, я не думаю над цим. У вас буде така відповідь, якщо ви знаєте, бо я вас попередив, що буде бліц. Так. А це можна робити, та як Штірліц, знаєте, розвідник. Ну, зрозуміло. Спочатку проговорити про погоду, яка сьогодні, розслабити. Потім всередині. І потім розслабити, так. Вас запитати те, що я хотів, я згідний, і в кінці згідний, продовжувати розмову. Тобто, якщо десь я трішки... Ну, ви зараз... були готовий, і у вас була установка уже. Якщо у вас не було її, ви б не могли от зараз якраз ми говоримо про те, що практично все українське суспільство, яке знає термін інформаційна війна, і яке нащує і не тільки нас, вже є в якійсь мірі готовності, отак як я. Сприйняття. Готовності до того, що є інформаційна війна, і вона до мене може застосовуватися. Відштовхуючи від цієї мітки, що вже якась є певна міра готовності, що є знання про інформаційну війну, що вона може вестися. Може вестися перше з телеканалів російських, з їхніх ЗМІ. Далі, ми повинні їх попередити і про інші джерела. Так? Ми вже частково попередили, що у нас буде виборча кампанія. А виборча кампанія – це завжди гра нагнітання ситуації і гра на якихось таких конфліктних питаннях, які комусь подобаються, комусь не подобаються. І ми зараз, якщо можна було би, кожен якісь свої поради дав би, як з цим боротися. Будь ласка, хто почне? Нашим глядачам, які би хотіли, можливо, активно боротися, пасивно боротися, але боротися. Ну, я би дав рекомендації два блоки. Одні владі, інші громадянам, тому що це зовсім різні рекомендації, як ви розумієте. Спочатку владі опора на емоції має бути, а не на рацію. Не намагайтесь комусь щось довести, бо це алогічні процеси відбуваються. Дивіться, пікардійська терція і її пісня «Пливе кача». Так? Скільки вона зробила для консолідації і підняття духу? Концерти Вакарчука. Це хіба раціональний аспект? Ні, це емоційний. Рок-версія гімну. Угу. Зараз так, зірвало так, інтернет. Так. Наскільки це патріотизм? Так? Гринджоли, ви згадайте 2004 рік, разом нас багато нас не подолати. Я не кажу, що потім з ними зробили, так? Угу. Але наскільки їхня роль і саме оцього образу і емоції? Що відбувається в цьому випадку? Згусток інформації – це символ. Розумієте? Концентрованішої інформації, аніж символ, немає. Це бомба в інформаційній війні. І, власне, вони оці бомби вкидають. Саме грамотно символ через бандерівців емоції. Це один з найсильніших так. символів і найсильнішої бомби. А вони показують, хто ці бандерівці, так, власне. Далі, друга порада – це опора на позитив владі.
не можна застосовувати ніяких, от, наприклад, закон, антикризовий закон. Два заперечені в двох словах. Не можна цього робити. Тільки опора на позитив. Згадайте 2004 рік. Так, Ющенко і антикризова коаліція. Так? В нас зараз прийняли антикризовий закон. Хлопці, далеко не заїдете, так як і ті в свій час. Не можна заперечення використовувати. Це іде відторгнення ще з дитинства. Будь-яке заборона, заперечення, ні, не можна, антикриза і так далі, не сприймається. Марія Тереза казала, я ніколи не піду на мітинг проти війни, якщо одночасно відбувається мітинг за мир. Розумієте? Тобто саме формулювання, смислове поле те саме, але акценти зміщуються і прийняття або відторгнення цієї інформації абсолютно різне. Далі я би наголосив, неважливо, що говорить, а хто говорить ще. У нас немає беззаперечного лідера, оратора, з чиїх уст би інформація сприймалася некритично. Путін асоціюється в Росії як певний домінантний альфа-самець. Його некритично сприймають, скажімо. У нас зараз немає такого єдиного лідера. Я вже казав, я, наприклад, можу не любити вчителя математики, і все ж, і його предмет також не буду любити, тому що я його не сприймаю як особистість. Якщо народ не сприймає політика як особистість, будь-які найбільш раціональніші і розумні його твердження не будуть прийняті. Не сприйняті, а прийняті. Далі. Визначитись владі, що саме вона хоче одержати. Тому що можна швидко тільки через залякування. Ми можемо щось заборонити і тільки так швидко чогось досягнути. Але це настільки тонкий інструмент, що його можна використовувати раз-два. Але він не дуже дієвий. Дозволю собі навести такий приклад. Фашисти проводили експерименти на людях. Вони вибудували паркан висотою в олімпійський рекорд стрибків висоту. І вони, їх цікавило, що більше працює – позитив чи страх-негатив. Вони спочатку дали позитивне підкріплення. Сказали, хто перестрибне, відпускаємо з концтабора. Ніхто не перестрибнув. Після того вистроїли їх в ряд і сказали, пускаємо по одному, через 3 секунди 5 німецьких тренованих вівчарок. І якщо вас не здоженуть, то очевидно, що буде. Перший не перестрибнув, розірвали на очах його, другий не перестрибнув, третій, четвертий перестрибнув, здолав олімпійський рекорд. Це людина, яка не виснажена. Тобто люди можуть мобілізуватися і короткострокові якісь військових сам в військовому стані можна приймати оці методи кнута, скажімо, так? Методи пряника, вони звичайно довготривалий ефект мають і стабільніші. І ще одне, в інформаційній війні, якщо немає соціології, то немає зворотного зв'язку, не видно реакції. А як населення реагує на певний стимул, розумієте? Тобто, чи ми щось виправляємо, чи ні? Тобто, це коли людина щось робить на осліп. В нас, наприклад, в Західному регіоні, я не знаю, ну, щоб проводились систематичні соціологічні дослідження чи моніторинги зрізи. Без цього неможливо вести продуктивну війну, бо це захист певний, так? Бо є напад і може бути ще захист. І для людей, що хотів би сказати, власне, кожна людина має усвідомити, що в ній самій має бути певний інформаційний фільтр щодо кількості інформації, яку вона одержує, бо інколи надмірність
Також є навіть дестресором. Розумієте? От Парацель сказав, тільки міра робить з речовини ліки чи отруту. Міліграм зміїної отрути лікує, а якщо ми з'їмо зараз 5 кілограм бананів, одержимо інтоксикацію. І відповідно, якщо людина сидить зранку до вечора перед телевізором і дійсно вболіває за ці процеси, так вона робить шкоду сама собі. Це можна раз-два на день подивитись новини і бути в курсі. Тобто ви зараз радите нашим глядачам. І можна якість. Обов'язково наші передачі дивитися, так. Але робити паузу. Не треба, да. Ні. Але робити паузу. Ну і мені здається, що все-таки непогані поради були б такі, що людина повинна сприймати інформацію, але той самий фільтр ставити у вигляді часового проміжку, тобто не реагувати, як кажуть, миттєво, а вичекати якийсь момент, перевірити цю інформацію через джерела, яким більше довіряє. Аніж починати хвилюватися, обурюватися і так далі. Переговорити зі своїми друзями, знайомими. І аж тоді, можливо, якийсь час, а можливо, сама по собі ця інформація відпаде як така, що становить загрозу. І здається мені, не знаю, кому радити, кому рекомендувати, мабуть, все-таки тим, хто творить таку продукцію, хто займається так званою контрпропагандою, все-таки більше треба використовувати засоби гумору. Пригадаємо, оці банери, де бабця хотіла переписати хату на кота тільки тому, що внук записався якусь іншу партію, яка їй не симпатична. От саме на емоційному це діє і мало би діяти, і треба це активніше використовувати. Дозвольте мені, пану, що висловитися. Я би так само дала дві поради в два різних вектори. Тобто одна порада, певно, що для людей, котрі очолюють чи область, чи державу, скажімо так. Тобто є відповідні течії, якщо, наприклад, там державні представники не можуть протидіяти, значить треба очолити цей рух. Тому що дійсно є дуже багато позитиву, тим від ми певно, що українці відрізняємося якісно від росіян, тобто вони зомбовані, вони паралізовані, і їхня творчість просто-напросто зараз вона є пригнічена, тобто фактично під могильним каменем. Що говорити про українців, то свобода, котра в принципі в людей була, і навіть свобода слова за цей час, і відсутність, скажімо так, жорсткого лідера, домінантного самця, все-таки вона навіть в доволі важкі інформаційні роки, коли вихолащувалася будь-яка інформація проти Росії, все-таки наша творчість буяла. І зараз ми бачимо, що ми як на грібні хвилі. Тобто, певно, що це апогей нашої творчості. І, в принципі, тут важливо, щоб влада наша зрозуміла, що треба людей гуртувати. Поки є отака от згуртованість в суспільстві, поки люди хочуть щось робити. І вони вже роблять, люди самостійно, без влади, без допомоги влади. Треба підтримати відповідні їх. Кроки обов'язково це треба взяти і очолити. Однозначно, тому що якщо влада зараз не використає цей потенціал, ну просто буде, скажімо так, хтось, певно, що втратить якісь політичні очки. Стосовно населення, скажу як по собі, тому що постійний вал негативної інформації, він все-таки є руйнівний, тому що ми чуємо негативну інформацію, у нас виділяються відповідні гормони, відповідний стан фізичний, емоційний, і відповідним чином люди навіть можуть і хворіти, а дехто і захворів, скажімо так. І ми бачимо, що в цю інформаційну хвилю дуже велика кількість людей навіть вже весною страждають. Навіть підготовлені. Я іноді, готуючись до цих програм, запрошую експертів. Вони кажуть, ти знаєш, настільки я перенервувався, перехвилювався, що погано себе почуваю. Це означає, що люди повинні себе взяти в руки і мислити почати конструктивно. Емоція емоціями, але знову ж таки, в нас життя одне, здоров'я одне, в нас є сім'ї, в нас є відповідна робота, в кого бізнес і так далі. Тобто ми тут не маємо права опускати руки. Тобто нам ніхто не дасть ці руки опустити по великому рахунку. І знаєте, що я помітила? Я просто-напросто так виходить, що я роками виписую дуже велику кількість журналів, як ділових, так і соціальних. І що я подивилася? Що за цей час, практично, особливо в соціальних журналах, там для жінок, скажімо так, для чоловіків, ніде практично не було інформації, наприклад, як змінити стереотипи мислення, яким чином, знову ж таки, там, мислити, там, як багата і успішна людина, наприклад. От не було конструктиву, були якісь різноманітні там статейки розмиті, розпорошені, але для того, щоб сьогодні люди почали почуватися добре, нам потрібно змінити менталітет. З комплексу меншої вартості на комплекс людей, міцних в суспільстві, котрі здатні щось змінити. І прикладів у нас є більш ніж досить, тому що
нам вдалося те, що не вдалося нікому, скажімо так. Навіть самі європейці підкреслюють, що сьогодні українці показують урок навіть самим європейцям. Громадянського суспільства. Так. Тобто, як ми виборюємо, скажімо, ті самі європейські цінності. І того нам пішли на зустріч. Хоча буквально ще рік тому казали, що нам треба будувати громадянське суспільство, вчитися гуртуватися. Ми довели, що ми вміємо дуже добре гуртуватися. І ви знаєте, да, знову що є одною з головних ознак громадянського суспільства. Ну, то знову ж таки тут підтверджується народна мудрість, тому що гуртом і батька легко бити, ви знаєте. І тут, якщо ми дійсно відсторонимося від того негативу, тому що є сьогодні дуже багато таких аспектів, що люди, наприклад, я вже просто бачу по своїх знайомих, вони гуртуються, жінки, наприклад, шушують, тобто конструктивно щось вони хочуть зробити, щось люди, мужчини збираються для того, щоб почистити територію. То, наприклад, я в інтернеті дивлюся, що в нас виявляється в Україні сьогодні є прилив почуття екологічного, скажімо так, що люди просто-напросто подивилися, в чому ми живемо. Давайте будемо це чистити ті авгієві конюшні. Не чекати, поки там з'являться гроші в держави і комунальні служби чи дорожні зможуть це зробити. Там, наприклад, там окультурюють те середовище, в якому вони живуть. Про що це говорить? Що є люди самі, певно, що інстинктивно вони хочуть позбавитися від того негативу. В різний спосіб захищають свою територію. Так, однозначно. До речі, проти емоційного вигорання і від дистресорів певних досить ефективна трудотерапія. Так що почнуться оце картопля, садження, і люди відійдуть. Переключення уваги на іншу сферу піде досить позитивно. Оця трудотерапія, це на повному серйозі. Ми багато пора дали нашим глядачам і представникам влади. Сподіваємося, що вони скористаються. Тепер я хочу звернутися до вас від імені своїх колег-журналістів. Що ви нам порадите? Ну, окрім тих порад, які підходять і від представників влади, і від і які ви радили і представникам, і власне нашим глядачам суспільству. Адже ну сьогодні є дуже багато, от ми говоримо, інформація. Навіть Михайло Васильович зауважував, що радить відбирати інформацію, яка з'являється негативна, перевіряти джерела інформації. Є багато інформації, яка потрапляє в інформаційний простір. Ми її пропустили. Хоча наш один з обов'язків, як мінімум, хоча б в двох джерелах і перевірити, перш ніж оприлюднити. Хоча є інший стандарт в журналістиці, що будь-яка інформація, яка потрапляє тобі до рук, якщо вона впливає на якийсь розвиток в суспільстві, вона має бути оприлюднена лише навіть до того, доки ти її там остаточно перевіриш. Ну, але ми маємо нестандартну ситуацію. Ми маємо стан інформаційної війни, і ми маємо, от далі ми перейдемо, бо ми ще зауважую і наших глядачів, і вас, зокрема, про те, що ми ще маємо поговорити про соціально-психологічну напругу в суспільстві. Ця інформаційна війна призводить до певної цієї напруги, і не тільки інформаційна війна. І, звичайно, що до ЗМІ, напевне, що є особливі зараз вимоги. Як ви гадаєте, які вони мають бути? І що потрібно робити тут же на місцях? Не обов'язково починати з загальнонаціональних. Можна почати у Тернополі. Дозвольте мені? Будь ласка. Ви знаєте, ну, знову ж таки, я продовжу свою думку, ідею конструктивізму, тому що просто активно плисти по течії і коментувати, наприклад, так зараз ЗМІ практично самоусунулися від якогось рекомендаційного характеру, від якихось рекомендаційних дій, тобто фактично тільки коментують те, що відбувається. Мені здається, що треба перейти до якихось більш таких проектних моментів, коли є можливості агітації, пропаганди, гуртування, якоїсь справи доброї, тобто коли людей відволікають від такої ситуації. Ну, давайте я вам запропоную проект. Давайте ми зробимо, скажімо так, школу для людей, для того, щоб змінити їхню свідомість, щоб змінити менталітет. У мене є готова програма. І будемо через засоби масової інформації давайте вчити, що, як змінити... Це захисний механізм. Я думаю, що якщо не всі це сприймуть, але принаймні це буде корисно і молодому поколінню, котре поки що дезорієнтовано, це буде корисно тим людям, котрі поки що, можливо, середнього віку, котрі загубилися поки що в цьому суспільстві. А тим людям активним, дієвим, скажімо так, воно допоможе скоригувати частково, скажімо так, своє бачення. Я дуже вам дякую. Послухаємо наших глядачів. Будь ласка, ви в ефірі. Алло. Так, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні студії, я хотіла би теж долучитися до вас і дати свою таку маленьку пораду. Будь ласка. Коли людина підготовлена, тобто коли вона має свої переконання, то ніякий
ніякий Жириновський, Путін не можуть на неї подіяти. І тим більше, коли людина релігійна і має Боже, береже Боже Слово, ніколи на неї не подіють ці слова. Я знаю, що я завжди кажу, вони бідні. Як бідні? Вони збіднілі духом. І спитати того самого Жириновського чи Путіна, чи він знає Отче наш. Хай починають молитися, ми будемо чекати, поки вони підростуть у такому своєму стані. А зараз вони просто бідні духом. Це перше. Друге, це ви казали про пісню, і я дуже згідна, що це величезна сила дії на людську свідомість. І треба побільше пропагувати от по телебаченню нашому, наприклад, прекрасні наші українські пісні, хори. І це дуже гарно діє. І тим паче я би, наприклад, запровадила хор Верьовки чи навіть той самий лісопедний батальйон на кордони України. Вони б втікали скоріше, ніж від куль. І не треба було використовувати ту зброю. Отак я собі уявляю. Дуже класно. Дуже вам дякую. Можна дуже вам дякую за поради. Так, ну, це справді. Дві ремарки. Слухачка почала з слова «якщо». Якщо в них є це все, так? А якщо забрати це якщо, то, власне, ми для тих і говоримо. Так? До речі, в нас в Тернополі є відоме вже тріо, так, яке дійшло до фіналу тріода. Так? І, власне, мені здається, це досить хороший потенціал. Чому пікардійська терція Львів знов себе проявив? Так? Тут і хлопцям дамо можливість реалізуватись і ще. Ну, а щодо порад, людина в стресовій ситуації дуже важко сприймає інформацію, і вона стає надзвичайно безпорадною. Якщо дійсно... Тобто журналістам, наскільки я розумію, зразу, так би мовити, вашу пораду для журналістів, нам треба ретельніше відбирати інформацію. Форма саме. Форма для форма багатьох... Подання. Для багатьох буде оптимальна форма коміксу. Комікс не за змістом смішний, а комікс як подача. Просто, швидко, образно, емоційно. Розумієте? Тобто один такий відеоряд маленький, листівка, більше буде вартувати, аніж текст на 16 сторінок, якого ніхто не прочитає. Я думаю, що... Можливо, це трошечки наївно буде радити колегам-журналістам, але все-таки мені здається, що особливо обережним і делікатним треба бути в цю пору, щоб десь не подавати неперевірену інформацію в погоні за якоюсь сенсацією. І хочу підтримати те, що сказала пані Олена, про те, що маємо десь переходити на позитив, не зациклюватися, бо ми ніби стерпли перед такою загрозою, а треба на позитив. Тобто, маю на увазі навіть більше говорити зараз і про євроінтеграцію, про те, якими мали би ми ставати самі, а не те, що нас там чекає. Тобто глянуся довкола себе, наскільки ми готові туди йти. Так що роботи чимало, але саме в позитивному плані треба більше уваги звертати. І мало залишається часу, але коротко таки обговоримо. Соціально-психологічна напруга у суспільстві. Вона є. Вона спричинена інформаційною цією війною, так, різними повідомленнями. Окрім цього, люди мають напругу і щодо економічної ситуації. Тобто є повідомлення, ви говорили, що мали бути тільки позитивні інформації, але є в нас не позитивні інформації для людей, бо ціни зростають, гривня знецінюється, ціни на комунальні послуги теж зростають, і це вимушена дія, в нас інакше в цій ситуації бути не може. І є певні розчарування того, що все одно люди чогось очікували, так, більшого, ніж зараз є. Так? Це і боротьба з корупцією, це і інша економічна ситуація, це і не ті призначення, і люди мають певне розчарування. Отже, що в цих ситуаціях ви би порадили як експерти людям думати, як їм справлятися з цим всім?
Якщо є внутрішнє напруження, це так звана гідравлічна теорія Фрейда, він казав, якщо чайник поставити на вогонь і запаяти носик, він не буде видавати пару, але при певному напруженні його просто розірве. І відповідно, або людям казати конкретно, що вони мають робити, а не на самотек пускати, так, щоб вони потроху випускали пару, або ж це буде руйнування на психофізіологічному навіть рівні, тому що існують механізми психосоматики, зв'язок психіки і тілесності соматики. За даними ЮНЕСКО, 90% всіх хронічних хвороб мають в основі дистреси. Ви знаєте, що навіть зараз лікарства перевіряють за допомогою методу плацебо, коли людина піддається самонавіюванню. Тобто воно навіть дає конкретні відсоткові показники у медицині, в терапії. І, відповідно, людина або може бути саморегульована і відсікати від себе ці негативні інформаційні потоки і регулювати їх кількість, або ж вона буде страждати від них не тільки психологічно, але й фізично. Будь ласка. Я хочу сказати, що зараз велика, скажімо, тягар чи, можливо, відповідальність лежить на владі, тому що всі події, в тому числі економічного плану, потрібно коментувати. З людьми сьогодні, які в будь-які кризові чи стресові ситуації потрібно спілкуватися. Треба коментувати, тому що будь-яка сторона медалі, вирішу медалі дві сторони. Якщо у нас є якийсь негатив, то людям треба пояснити однозначно, що ми будемо мати, якщо ми зараз будемо мати таку гривню, або ми будемо мати такі економічні проблеми. Або варто почекати і стане так, то це треба коментувати і пояснювати. Це моя точка зору. Добру пораду дала наша телеглядачка, яка підтримує і кажу, що розчарування, зневіра – це є гріх. Угу. Треба вірити, треба бути оптимістом. І все буде добре обов'язково. Тому ми того варті. Ну, ще гарна приказка, що дай нам, Боже, сил змінити те, що ми можемо, змиритися те, що ми змінити не можемо, змиритися, так? І дай нам, Боже, розуму відрізнити одне від іншого. Добре сказано. Дуже вам дякую за участь у програмі, вам дякую за те, що ви нас дивилися і телефонували. Бувайте здорові!